Итак, всем привет, с вами директор дискотеки, фирма Forte. И мы сьогодні робимо прополочку наших дерев, нашого саду, мотоблоком. У нас тут цільник. І ось, зараз вам покажу, як пропалує мотоблок, на яку глибину, бачите, аж таку лопату вхвали. Отак от поле. Водяночка дизельок. Отак пропалує хорошо. Перебиває все. Отак він у нас поле. Активна фреза. 90 сантиметрів. Оце так ми пропололи. На що способен наш мотоблок? Ось такі фрези. Forte. Отак поле наш мотоблок. Для вас був Костянтин Дудник, він же директор дискотеки і фірма Forte. Прополочка саду. Також ми туди обробляємо участочок нашим чудовим мотоблоком. До нових зустрічей!